Так, це була авантюра. Я ображена в своїй академічній гідності. І, ну, я принаймні дав собі цей дозвіл. Ви підважив самого Дмитра Чижевського. Цю книжку я писав 6 років. Я ж спеціалізуюсь на таких от підступних питаннях. Чи сподобалась вам ця книжка, яку я написав? Франка ви назвали рудим ексцентриком. Ну, він таким був. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогоднішня розмова стосується, як на мене, цілковито екстравагантної теми. Мені би хотілося, щоб книжка, про яку ми сьогодні будемо дискутувати, якось знайшла якнайбільше читачів. І ви можете посприяти цьому, ставлячи лайки, ставлячи коментарі, тому що це впливає на алгоритми Ютубу. Він поширює, пропонує цю нашу розмову більше аудиторії. І це дуже важливо. Отже, сьогоднішня розмова про книжку, яка має неймовірну назву. Книжка називається «Пригоди української літератури». Її автор Ростислав Семків. І тут у мене до автора книжки є доволі жорсткі питання. Я просто не розумію. Я ображена в своїй академічній гідності. Ну як ви могли? Як ви могли, як казав пес Рудольфа у Майка Йогансена, змішати такі два жанри? Як можна пригодницький жанр і жанр історії літератури змішати і написати історію літератури в жанрі пригодницькому? Та, це була авантюра. Очевидно. І я сподіваюся, що вона вдалася в тому сенсі, що довкола розмови про літературу насправді завжди було і ще досі залишається досить багато такого дуже офіційного. Так? Це такий офіційний дискурс, коли є... Взагалі це оточує будь-яку історію. Так? Коли ми перераховуємо якісь факти і ми намагаємося показати, от як з одних випливають інші, от як воно логічно щеплюється одне з іншим. Це такий досить впорядкований дискурс, така впорядкована розмова. Все має розмова. Бути дуже академічно і в міру нудно. Так. Так, а ну я від початку просто уявив собі, що треба це переказати. От за цим та рецептом, та не знаю, Стівена Кінга, чи ще раніше Курта Вонегута, вони радять от розказувати історію так, ніби це от така неформальне спілкування десь в якійсь кав'ярні, та, коли от сидять двоє людей і хтось з них починає розказувати історію. Чи можна так переказати історію української літератури? Можна, вочевидь. Я принаймні дав собі цей дозвіл, чи взяв собі цей дозвіл. І насправді намагався дійсно розказувати так, щоб це було якось максимально жваво. От просто це слово «жваво», воно мені дуже імпонує, коли ми взагалі говоримо про якісь серйозні речі. Це от вміння, знаєте, автор цієї книжки продемонстрував неймовірне вміння несерйозно ставитися до надто серйозних речей. Завжди корисно. Ну, не то, що не серйозно, але не надто серйозно ставитися до надто серйозних речей. Знаєте, я весь час, мене надихає от один такий образ, та, чи один такий епізод з історії давньої Києво-Могилянської академії. От просто надихає у всьому, що я роблю. В давній Києво-Могилянській академії в 17-му, там, 18-му сторіччі на Різдво відбувалися різдвяні диспути. Тобто з'їжджалися, це була дуже серйозна подія для всього Києва, з'їжджалися там митрополит, міський голова, там радці міської думи, там магістрату, вони всі сходилися, от весь цей ця зала велика, конгрегаційна зала, яка зберіглася в староакадемічному корпусі ще мазепинських часів. От вся ця конгрегаційна зала була забита серйозними дуже людьми і виходили серйозні філософи чи теологи,
Могилянський, і між ними починався диспут. Вони там зачитували якісь реферати, відповідь одне одному, дискутували, і це було так дуже високо, надзвичайно високому рівні. Але було багато інших охочих, які хотіли дізнатися, що ж там, власне, відбувається. Для них от на цих дерев'яних чи дубових цих воротах староакадемічного вивішували окремо короткі тези те, про що вони, значить, там говорять. А ще там стояв... Десь я це прочитав, спеціально навчений спудей, ну, як правило, вже сам там магістр-теолог, ну, чи богослов, так, вже там за цією, за цим ранжуванням. І він пояснював охочому цьому натовпу, бо там збирався натовп, він пояснював, значить, що там насправді відбувається, що вони хочуть простою мовою. Так от, я себе уявляю цим спудеєм, який десь розгортає ці там серйозні високі концепції, і він їх просто от розтлумачує. От мета книжка саме така, і я дуже радий, що вона з'явилася саме в цій серії, бо це видавництво серії «Темпора» ціла серія, оці пригоди. Там вже є 4 книжки, там є, першою була книжка, до речі, Тараса Лютого «Пригоди ідей філософських, ідей західного світу», і це так само дохідливо про філософію. І далі там була книжка «Пригоди клітин», теж про біологію, і далі пригоди найкращої чи найцікавішої гри, це про футбол, ну, власне, про футбол і ці рухи фанатські, ну, а далі пригоди української літератури, а наступна буде пригоди українського радіо, це буде отака історія українського радіо. Ну, добре, пригоди пригодами, але ви запропонували читачам історію української літератури все-таки, і цілком такого по-своєму вона вичерпна. Отже, від Григорія Сковороди до Світлани Пиркало, якого там, навіть якщо так, від Григорія Сковороди до Світлани Пиркало, це, в принципі, вся історія української літератури. І тут можна ставити багато питань. Я ніби знаю про українську літературу, ну, більш-менш все, але, ну, в своєму, в 20 столітті. Але якраз про 20 століття мені було цікаво, надзвичайно цікаво читати, тому що якийсь зовсім інший кут зору. От вони постають не нудними, вони постають якимись складними по-своєму, ці письменники. Вони врешті-решт постають людьми. Я так люблю оцю, я вже багато разів цитувала, я так люблю оцю засторогу Сергія Жадана про те, що письменники не лише писали, вони ще й жили. Отже, з книжки «Пригоди української літератури» можна дізнатися не лише про тексти, але й про тих людей, які ці тексти написали. Тому що переважно наші всі, ну, без винятку, я думаю, всі академічні історії літератури були переважно про тексти. Ну, тут, от ви, до речі, ви тут підважив свого найшановнішого вчителя, ви підважив самого Дмитра Чижевського. Бо якраз Чижевський написав історію літератури взагалі без людей. Література – це лише стиль. Це такий був абсолютний формалістський абсолют. Дуже цікавий експеримент Чижевського, по-своєму надзвичайно цікавий. Але це от така апологія формалістського підходу. А ваш підхід, ну, він же все-таки не лише Стівену Кінгінський. Хто вас ще надихав з колег? Мені було важливо, насправді, повернути історію. Так, власне, історію як оце тло подій. І звідси і біографічний ефект. Так, тому що ми, звісно, можемо знати про, і ми, як літературознавці, вочевидь, цінуємо перш за все тексти. Ми розуміємо, що тексти залишаються, тексти дають можливість їх перечитувати, але довкола текстів щось відбувалося. Звичайно, ми десь від 90-х, та взагалі від ще ранішого літературознавства було травмовано цим історичним підходом, який там просували, але в звульгаризованому такому вигляді в радянський час, там все було, ну, просто дуже схематично. Але той історичний підхід був безлюдний, власне кажучи. Так, він знелюдний, і дуже схематичний. Так. Якщо там людина з'являлася, то її вона була, запихала... Вона була речником ідеології. Так, її запихали в якусь схему, біографію запихали в схему, історичні події теж в якусь таку найважливіше, і все. Я намагався все-таки дати оцей контекст. Тобто, який був час тоді? Це надзвичайно важливо, бо воно може і змінювати якісь наші погляди, скажімо, для
дуже багатьох, і це такий колоніальний спадок для дуже багатьох. Там Франція, французи, французька культура їх сприймають як от, значить, культуру, яка зазнала поразки, взагалі нація, яка зазнала поразки от від в Наполеонівській війні проти Росії, і відповідно там є зовсім інше ставлення. А натомість французи в другій половині 19 століття це нація, яка перемогла російську націю у Кримській війні. От важливі якісь моменти треба змінюватися, змінювати в оцьому історичному підході, і це, звичайно, продиктовує увагу до біографій. І знову ж, в біографіях письменників є багато цікавого, бо вони були цікавими людьми. От просто так, вони були свої. Це могла бути дуже різна цікавість, тобто дуже різні якісь особливості. Я думаю, що якби серед наших друзів був там Гоголь, всім було би складно. Бо Гоголь був складною людиною, але це робило його теж цікавим. Натомість там ми маємо дуже компанейських, там, скажімо, Рильського і Остапа Вишню. Так? Тобто це десь додає до уявлення про те, як вони писали, що вони робили. Але взагалі остаточна мета, можливо, десь відшукати, ну це не формула, але от якесь таке загальне розуміння, уявлення, як все-таки, чи в який момент народжуються от справді геніальні твори, з яких там інспірацій, бо все рівно воно десь постає від зіткнення, от з одного боку історичні якісь обставини, з іншого боку біографічні якісь обставини. Крім того, і це для мене дуже важливо було привнести оцей європейський літературний контекст. Письменники щось читають, і письменниці, так, вони міркують, і відповідно десь на тлі цих полемік і з'являються в них імпульси от щось писати, і десь так народжується геніальний літературний текст або геніальні літературні тексти. Ну і власне, я думаю, що ця книжка, ну як вже, якщо її всерйоз сприйняти, а так її треба сприймати, попри всі мої такі от кпини тут трошки, як історію української літератури, то це перша історія української літератури, ну може якраз от після Чижевського перша, яка дає такий питомий і такий притомний, сказати би, європейський контекст, західний контекст. Там справді ну, все вписано в стилі, в впливи, в таку, ну, там є якесь компаративістське тло. І нам дуже бракувало цього, тому що переважно ті академічні історії, які писалися в Академії наук, вони ж вписували українську літературу в російський контекст. Це зрозуміло. Всі перебували під Шевченком, включно перебували під впливом великих російських братів, які нас дурних вчили. Ви з цього легко подолали цей ганж, і там справді дуже багато усього європейського контексту. Але я ж спеціалізуюсь на таких от підступних питаннях. Так от, а хто ваш улюблений персонаж в цій книжці, або хто улюблені персонажі? Тут цікаво, тому що, власне, я і писав про своїх улюблених персонажів. Це історія літератури. Ви не могли викинути свого неулюбленого класика? Так, не міг, але я міг про нього менше сказати. Так? І я про, за всієї поваги, там, про Панаса Мирного я там написав менше, я їх десь так сконцентрував. Мені дуже імпонує, звичайно, Сковорода. Мене цікавить Сковороді. От Сковороді якраз той момент, що його всі знають. Досі всі знають, але його знають як особистість, дійсно. Тобто, що знають про Сковороду, що він ходив, він букав та, і там десь вчив, навчав, проповідував. Тобто, про нього знають, що він їв пармезан, вже, здається, всі знають. Так. Тобто, дуже багато різних речей, власне, з його біографії, а до його текстів, ну, не завжди доходять, а, ну, в принципі, вони складні. Є якісь окремі речі, але він мене захоплює суто як така дуже цікава особистість власне, дуже цілісна особистість. От буквально людина має свою якусь життєву таку філософію, і вона її втілює.
вона ну, дає собі можливість писати фактично те, що їй хочеться писати. Якщо не підходить йому середовище, він не спиняється, йде там з колегіуму, не буде там викладати, тому що там його не розуміють. От дуже цілісна ця особистість, мене це приваблює. Котеревський мені дуже імпонує. Я, звичайно, працюючи трохи більше, начитався про Котляревського, і він насправді дійсно був дуже перейнятий от ідеєю українськості як такої. І насправді Енеїда це від початку не був аж такий жарт. Мене це дуже приваблює. Але текст сам по собі розкішний, і, звичайно, це текст, до якого треба постійно повертатися. Так що це от, ну, такі два улюблені на старті. Але, ну, мене завжди приваблює те, наскільки, бо ця ситуація, коли культура загрожена, коли культура, наша культура ще загрожена, от я весь час хочу наголосити, що попри це щось відбувається. Так? От немає жодного такого автора, як Шевченко. Скажімо, є автори, які десь там в Америці чорно, ну, темношкірі, та, які були в рабстві, а потім їх відпустили, і вони почали писати. Там є такі, але ніхто з них не набув такого масштабу. Був не став батьком нації. Був Роберт Бернс, який є, ну, батьком нації, так, це в Шотландії, такі його співають пісні досі. Але він не був від початку в такому послідженому стані. Він був бідним, але селянином вільним все ж. От, і мене цей ривок Шевченка, він мене дуже надихає. Так само можна сказати про Франка, так само можна сказати про Лесю Українку. Ну, від них ніхто стільки не чекав. Франка ви назвали родим ексцентриком. Ну, він таким був. Щось в цьому є. Мені вже заімпонувало це визначення. Так що, ну, як там про нього, як Іван Рудоволосий, колись про це вже писали класики. Але тут от родий ексцентрик, це справді дуже цікаво. І є ще одна річ, яка в цій книжці дуже приваблює, бо насправді я так жартую, а там дуже добре дано карту стилів. І ми не лише дізнаємося про те, ми трошки дізнаємося про те, навіть десь там, що, які були улюблені напої в кого, але все-таки є карта стилів. І так що модерністи вас захопили менше, ніж бароко? Ну, бароко – це величезний окремий континент. Я бароко десь, ну, я згадую постійно, що це було, але це потребує… Ну, але Сковорода – це вершина і завершення українського бароко. Можна, тобто можна ви, від нього, ви від нього, більше того, деякі, я, скажімо, поділяю ту тезу Валерія Шевчука, що от Енеїда – це завершення бароко, а Наталка Полтавка – це вже початок от сентименталізму і нової доби. Воно так і є. Цілком може бути. Ну, там, звичайно, багато дискусійних моментів, але знову ж, що цей вільніший виклад, він дозволяє це робити. Я дуже часто там даюсь до якихось гіпотез, так, які, може, і видаються трохи спекулятивними чи авантюрними, але мені от вони жанр такий, жанр пригодницький, імпонує. Має бути авантюра. Так. І, ну, але так, я все-таки думаю, що це вершина, ну, принаймні, ми мали три вершини такі нашого літературного підйому, піднесення. Може, зараз четверта, та це було бароко, звичайно. Просто ми дуже мало знаємо про цей давній, бо ж все-таки література, яка має тисячу років, і вона починається з якогось потужного імпульсу, ми про нього мало знаємо. Це бароко, це оцей злам, фін де секль, і це, може, найпотужніше. І далі 20-ті. Ну, і тепер, напевне, етап дуже такого акселеративного підйому, ну, але якщо ми говоримо бароко, ми маємо, ну, таких першорядних письменників, ми можемо називати там. Якщо ми говоримо про злам століть, ми маємо Франко, Леся Українка, Коцюбинський, Кобилянська, потужні дуже, і далі там вже Винниченко. 20-ті ми можемо називати, знову, Підмогильний, Хвильовий, Яновський, Йогансен, там інші, Зеро, Семенко, так.
Які постаті залишаться від цього періоду теперішнього, від 90-х далі? Чи маємо ми когось зараз такого, кого можна поставити от в рівень з Хвильовим? Ну, це такі риторичні питання, я там десь намагався розібратися. От, знову ж, я беру на себе відповідальність так когось просто давати в такому гурті, а комусь наголошено додавати от окремий портрет, скажімо так. От для мене, мені здається, що Калинець дуже важлива постать в цьому сенсі, от поезія в нього надзвичайна, його треба ставити та поруч зі Стусом і з Чубаєм. От такі три найпотужніші метафористи там з 70-х. Тому так, це насправді є там якісь ризиковані твердження, але вони не є в суцілі якимись відірваними від контексту. Ну і, звичайно, мені було важливо показати це отак комплексно і жваво. Мені здається, що найшанобливіше написано про Лесі Українку. Її названо лицаркою. Так що, це моя така читацька якась аберація, чи це справді так? Ні, я думаю, що це справді так. Може, вся суть в тому, що один з перших текстів, який я взагалі в своїй біографії от пам'ятаю десь там з дитинства, це Роберт Брюс «Король шотландський». Це дало певний імпульс, це задало формулу певної впертості, так, тому що для Лесі Українки зрозуміло, що це була така дуже важлива метафора. В ситуації, коли ти, здається, нічого не можеш, ти можеш спромогтися. Дуже романтично. З 8-ї спроби, так. Але зробити. Але, тим не менше, це мені дуже імпонувало. І, відповідно, я так її бачив від початку. Я її бачив такою дуже потужною людиною, перш за все, яка піднімається над ситуацією. Ну, і вона надзвичайно потужна авторка, що, звичайно, до мене прийшло вже значно пізніше і завдяки вам, вашим лекціям також в Могилянці. Але, ну, ми ж, крім того, зробили та разом, ми обоє дотичні до видання 14-томника. Навіть так, для мене робота над 14-томником вона щось відкрила нове. Я написала книжку про неї, але мені для роботи над 14-томником, коли ми відмилилися українкою від того всього, що нанесли нечистиві інтерпретатори і цензори, от вона засяяла інакше. І ми побачили, що там значно більше глибини, так, ніж про це завжди говорять. Там в листах, там листи можна читати як окремий, абсолютно, тобто це окреме важливе читання. Тобто дуже потужна авторка, звичайно, я її намагався наголосити, але є так і інші симпатичні і достатньо потужні, як, наприклад, Отрильський. Знову ж, тут я з вами погоджуюся, що це, очевидно, найпотужніший поет. Хоча там, звісно, не можна не говорити про Тичину, про Свідзінського, про Плужника, про Антонича теж важливо. От, тобто ми насправді перебуваємо ще досі, перебуваємо в цій ситуації перевідкриття літератури. І я думаю, що дуже багато різних знахідок попереду. Ми закликаємо всіх підписуватися на наш канал, стежити за нашими темами, підтримувати нас в Патреоні, на Ютубі тут. Ну і, звичайно, мені буде цікаво і приємно, якщо в коментарях до цієї нашої розмови ви скажете, чи сподобалась вам ця книжка, яку я написав, і, можливо, висунути якісь зауваження, побажання, чи якісь інші цікаві гіпотези. І наше традиційне питання до наших слухачів і глядачів, до глядачок і слухачок. От я скажу одразу, що мій улюблений персонаж в цій книжці – це все-таки Максим Рильський. А хто ваші улюблені персонажі? І в чому ви згодні і не згодні з автором пригарної книжки «Пригоди української літератури»? І тоді моє питання до вас. Так, якщо є пригоди української літератури, то чи можна сподіватися якогось повернення? Ну, скажімо, ви написали «Від Сковороди до Пиркало».
Так, від Володимира Мономаха до Сковороди теж буде? О, очевидь, це була б значно довша мандрівка, яка потребує. Цю книжку я писав 6 років. Це насправді велика історія. Так, це мандрівка. Це мала би бути ще довша мандрівка. Цілком може бути. Це, звичайно, такий досить амбітний, цікавий проект.